Ну, перше, по культурі. Я знову нагадаю слова людини, яку я глибоко поважаю, якщо хочете, взірець, мабуть, для всіх наших наступних президентів і прем'єрів. Черчилль. Країна воювала. Було дуже тяжко. Хто бачив той фільм останній, він надривний такий. Да. А в цей період, коли Черчилль був зайнятий фронтом, як Верховний командувач, його міністр фінансів вносив проєкт бюджету. І Черчилль дізнався, що там пропонується зменшити фінансування на культуру, на освіту, на науку. І він його построїв і сказав так, а за що ми воюємо? За що ми тоді воюємо? За те, щоб бути неосвіченими, забути своє коріння, забути свої національні надбання, тому це принципово важливо. У нас є такі надбання культурні, ну я вчився в Америці, мене туди направила держава, повірте, і не снилося їм з їхньою історією мати те, що має наша з вами країна. Тому це треба берегти, шанувати і навпаки тільки посилювати.